проїзд в ужгородських маршрутках з електронним квитком. Сьогодні у міськраді обговорили запровадження системи безготівкового розрахунку в громадському транспорті міста. За словами заступника ужгородського міського голови Ігоря Фартушка, за декілька місяців ця система повинна запрацювати. Відтак, розрахуватись у маршрутках можна буде будь-якою банківською карткою або використавши QR-код. Придбати квиток для оплати проїзду можна буде не лише в автобусі, але й у будь-якому закладі, де є термінали. Таких у місті 1280. Уже наступного тижня у маршрутках Ужгорода планують встановити 300 валідаторів. У міськраді кажуть, така система допоможе підрахувати кількість пасажирів, зокрема пільгових категорій. Вартість проїзду залишатиметься 7 гривень, 5 для школярів та безкоштовно для пенсіонерів. Усі гроші надходитимуть на рахунки перевізників, але знімається відсоток за послугу. На сьогодні вже роздано по місту Ужгороду коло 10 тисяч карточок безоплатно з пайпасами. На сьогодні у нас є підписаний генеральний договір під 10%, так як це було зазначено на сесійним рішенням у минулому році. Однак у нас є домовленість на 7%, і ми зараз на виконкомі плануємо зменшити цю суму. В ідеалі це 49 копійок, які закладені в ціну, яка вже є.